Продовжуємо випуск. Українські та закордонні травматологи, які є справжніми професіоналами у своїй галузі, вже третій рік поспіль обмінюються досвідом на конференції, влаштованої за підтримки акціонерного товариства «Мотор Січ». На з'їзді сотні лікарів у Приморську побувала наша знімальна група. Вже третій рік поспіль оздоровчий комплекс «Прибій» відкриває свої двері для лікарів-травматологів зі всіх куточків України та за кордону. Ця конференція стала вже доброю традицією і проводиться за підтримки акціонерного товариства «Мотор Січ». З кожним роком тут збирається все більше спеціалістів. Ми, в свою очередь, прекрасно розуміємо, що коль таке представництво, таке кількість спеціалістів приїжджає, інтересується нашою виставкою, відповідно, ми теж повинні тримати планку, улучшати, усовершенствувати, не ударити, як говориться, в грязь лицом, показати свої кращі досягнення. В рамках заходу пройшла також презентація медичного обладнання та ендопротезів різних виробників. Серед них були представлені і ті, що створені підприємством «Мотор Січ». За словами ж гостей конференції, вони є дійсно унікальними завдяки титановому напиленню, яке допомагає кращому вростанню кісної тканини. Ці протези по ціні вони абсолютно доступні для людей. І я думаю, що ми будемо в майбутньому співпрацювати з фірмою «Мотор Січ» по впровадженню і постановці протезів. На заході також був присутній директор Інституту травматології та ортопедії Академії медичних наук Георгій Гайко. Він був одним із розробників протезів для людей, що мають проблеми з тазостегновими суглобами. Наразі вони виготовляються на підприємстві «Мотор Січ». За словами ж професора, робота над покращенням системи цих протезів і досі постійно триває. Коли я пройшовся по заводу, я думаю, що це десь випускається в одному цеху. А це весь завод, який там цех Терове, там цех Терове. І що саме головне, що я від інженерно-технічного персоналу зрозумів, що вони знають, що вони роблять, для чого вони роблять і яка відповідальність перед ними за випуск цього ендопротезу. Операції з використанням цих протезів проводяться по всій країні. За словами ж лікарів, головною їх перевагою для пацієнтів є саме ціна, яка на порядок нижча від закордонних аналогів. Этот протез должен быть лучшим, все однозначно, раз. А лучшим это значит для человека, для того пациента, которому это необходимо. Я бы не хотел бы сравнивать импланты. Они должны быть все хорошие. Понимаете? Раз вы решили прооперировать вот этого пациента, то он ждет от вас то, что он до этого не ходил, а потом начнет ходить. С удовольствием, с радостью, с улыбкой. За словами ж головного лікаря клініки «Мотор Січ» Людмили Завгородньої, наразі на підприємстві не тільки зросла кількість ендопротезів, але й значно збільшилися обсяги їхнього виробництва. І вже незабаром вони стануть доступними для всіх пацієнтів, які цього потребують. Я просто уверена, что это будет вот эта вот государственная программа установки социальных протезов, она будет абсолютно в каждой области нашей страны. И все это идет для блага наших людей. За словами ж ректора Запорізького державного медичного університету Юрія Колесника, на сьогодні ендопротези виробляються всього у декількох країнах. Наразі ж і Україна створює власні якісні протези, що полегшують життя сотням людей. Много лет назад, это, наверное, уже лет 15, Вячеслав Александрович Богуслаев выступил с такой инициативой создать отечественный. Это он наконец-то создан. И вот эти конференции нужны для того, чтобы те все травматологи, хирурги, которые занимаются эндопротезированием, они поделились опытом, потому что вот мы создали вместе с «Мотор Січ» центр, медуниверситет, обучающий центр. К нам приезжают сегодня обучаться врачи со всех регионов. На конференції обговорили також новації в дитячій та дорослій ортопедії. За словами ж організаторів, цей захід не тільки сприяє обміну професіональним досвідом, але й просто є теплим та дружнім спілкуванням. Ви нам стали рідними людьми. Ви, мабуть, зрозуміли із спілкування з нами, що ми дуже відкриті до спілкування, ми дуже прямі, ми говоримо правду в очі. Кому-то це вначале подобається, потім хтось цим переболіє, а потім в спорі народжується істина. Подібні ж конференції на підприємстві «Мотор Січ» планують проводити і надалі, з кожним роком залучаючи до участі все більше спеціалістів.